Еммануель Макрон відмовився від президентської пенсії. Йдеться і про виплати, які він має отримати після закінчення каденції у 2022 році, і про гроші, на які міг би претендувати у разі перемоги на наступних виборах. За французьким законом, щомісячна пенсія голови держави становить понад 6200 євро. Як наголосили у Єлисейському палаці, рішення Макрона обґрунтовано бажанням діяти відповідно до ситуації в країні та показувати громадянам приклад. В Україні третій тиждень навщухають страйки проти пенсійної реформи. Французький президент попросив мітингарів припинити протест, бодай на час різдвяних свят. Право на страйк справедливе і захищене Конституцією. Але, на мою думку, є моменти у житті нації, коли було б добре укласти перемир'я задля поваги до своїх сімей. Тож закликаю всіх до відповідальності. Ця пауза не означатиме, що влада пристала на ваші вимоги або ж їх відкинула. Це просто знак поваги до всіх французів, які хотіли б воз'єднатися зі своїми родинами у святковий час.